Володимир Сівкович у минулому топовий регіонал. Нині ж офіційно звинувачений у державній зраді. Наразі він є одним з очільників антиукраїнського руху, створеного спецслужбами РФ. Це теж не залишиться поза увагою нашого слідства та правосуддя. Слідчі розкрили, Сівкович на пару із Андрієм Клюєвим, ще одним могутнім соратником Януковича, засилають так званих кротів, тобто агентів-диверсантів, і в тому числі у найвищі владні кабінети. Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Історія Володимира Сівковича добре відома Миколі Маломужу, колишньому голові служби зовнішньої розвідки. Він працював в особовому відділі ще СРСР групи радянських військ Німеччини. От на той період офіцер молодшого рівня, він був капітаном особового відділу. Далі подався у бізнес і вкрай підозріло. Лише за 6 років прорвався до кабінету самого президента Кучми. У 1998-му став його помічником. Якраз Росія тут дуже ефективно спрацювала. Вона бачила, хто з України готов на такі напрямки. Вона тоді їх стимулювала, просувала політику. Йому визначили політичний напрямок діяльності, але в межах України. Він навіть через свої контакти і зв'язки, це також агентурні, от політичні, був просунутий на рівень помічника президента України в Кучми. Кар'єра йшла тільки вгору. Із 2002-го народний депутат 3 скликань підряд. І при Януковичі вона досягає піку. Я хотів би вам представити Сівковича Володимира Леонідовича, віце-прем'єр-міністра України, який сьогодні затверджений, який буде працювати з силовими правоохоронними органами і Міністерством оборони. Секретом карколомного успіху був саме впливовий кремлівський дах, закидають у Державному бюро розслідувань. Працівники ДБР встановили, що колишній працівник КДБР Радянського Союзу за завданням своїх кураторів пішов працювати до органів державної влади України. Він втік від українського правосуддя і переховується на території РФ держави-агресора, агентом якої він був в Україні і на яку працював. Але працювати на кураторів усе одно продовжив. Сівкович за завданням президента-втікача України та секретаря РНБУ згадав отримані в КДБ навички вербування та тиску. У підозрі Сівковичу знаходимо цікаву деталь. Слідчі розкрили, де саме той знаходить високопоставлених крутів. Маючи значний досвід роботи на вищих державних та представницьких посадах в Україні, використовує набутий ними досвід та зв'язки серед громадян України, які обіймали та продовжують обіймати посади в органах державної влади України на шкоду державній безпеці України. Невже серед найвпливовіших чиновників є давні друзі Сівковича? І невже їх теж долучили до зради батьківщини? Микола Маломуж переконує, дивуватися нічому. Бо формувати мережу агентів, яких потім можна використати, це типовий почерк спецслужб. Він притягував людей фінансово, політично, особистісно. І от якраз всіх людей треба обов'язково провести перевірку за весь період, не тільки сьогоднішній день.